Осінню 2011 року Міністерством внутрішніх справ нам було передано на баланс із відділу охорони на УМВС. Ця територія, це приміщення, але в зв'язку з тим, що у нас відсутній був кінологічний центр, сама будова, територія, то ми вирішили були тут повністю реконструювати це приміщення. Як бачите, зроблено багато роботи, практично все перероблено, зроблені і вода заведена, отоплення зроблено автономне, тут поставлений котел на дровах, який буде отаплювати це приміщення. Відремонтовані всі вольєри, облагорожена територія. Це все було зроблено за рахунок спонсорських грошей, які ми отримали від підприємців нашої Закарпатської області. Бюджетних коштів тут не вкладено ні копійки. Якщо брати в загальному, то тут вкладено біля 350 тисяч гривень. І ми зробили це для того, щоб у нас тут проходили і на навчання, щоб ми могли, тут ви бачили, є кімната, де по два чоловіки можуть приїжджати з області, проживати тут і проходити курси, навчання в місті із кінологами, які тут працюють. Зроблений ветеринарний кабінет, всі умови для роботи кінологічного центру, для кінологів, для собак тут є. І я сподіваюся, що наші кінологи Закарпатської області будуть приймати і активну участь в розкритті злочинів, які на території області. Ще раз хочу зазначити, що за перший квартал 219 злочинів розкрито за допомогою собак. І наші собаки, ми будемо працювати над тим, щоб дати статус собакам, як і на заході, що вони є експерти. Тому що коли використовують собаку, де вона знаходить наркотики, наркотичні засоби, зброю, це вже є експертне дослідження. І щоб воно приймалося в кримінальному судочинстві як доказ, що це було знайдено, допустимо, ну, коли при огляді будинку, машини і тому подібне. Ми будемо над цим працювати, щоб в правовому полі це закріпити. Тут знаходиться 19 собак. Сьогодні ми подарили із керівником кінологічної служби МВС України і ще двох щенків. Один щенок – це овчарка, другий – це такса, яка буде використовуватися для пошуку. Для пошуку, щоб ви знали, такси і спаніелі використовуються для пошуку наркотичних засобів. Цей центр являється одним з найкращих клінічних центрів на даний час, які є в Україні. Він побудований на достойному рівні. Є приміщення для утримання службових собак, а також є приміщення для тренувань, занять і для особового складу. У минулому році я був на семінарній раді кінологічних підрозділів Європи. Там було приблизно 15 служб європейських кінологічних начальників служб. Незважаючи на всі європейські досягнення, від службових собак ще ні одна європейська держава не відмовилась і по даний час. А кінологічна служба в Україні, вона набуває розвитку на даний час такими кінологічними центрами, як ваш в Закарпатській області. Надалі ми будемо покращувати також кінологічні центри і по всій Україні. На даний час в кожному обласному управлінні України знаходиться кінологічний центр. Не всі знаходяться на такому рівні, як цей, але також є багато добрих кінологічних центрів. На даний час у нас в службі МВС перебуває близько 2000 службових собак, які працюють розшуковими напрямками, спеціально пошукові, по пошуку наркотиків, зброї, пошук трупів, пошук зниклих людей, дітей.